потрапити на екскурсію до будинку уряду зовсім непросто. Слід вистояти у черзі, а згодом пройти спецперевірку під рамкою металошукача. Після цього до групи представлять охоронців, а от владні коридори знімати заборонено. Перша локація для фото та відеозйомок – музей історії урядів. Цей зал, в якому ми зараз перебуваємо, він присвячений історії урядів України, починаючи від 1917 року і до завершення періоду радянського, тобто до майже створення періоду незалежної України. Тут у музеї представлені різні документи, і оригінали, і копії, пов'язані з діяльністю різних урядів України. У музеї представлені оригінальні матеріали, пов'язані з діяльністю колишніх керівників урядів, зокрема документи, нагороди, фотознімки. На цих світлинах обличчя тих, хто очолював уряд України у різні часи. І не лише побачити, можна тут і почути про діяльність відомих на ці часи перших осіб країни. Інколи керівника Української Центральної Ради Михайла Грушевського називають першим президентом України. Це, як кажуть деякі історики, не відповідає дійсності. Тому що, скоріше всього, сама Центральна Рада, вона за своїми функціями більше нагадує нинішню Верховну Раду, тому що її основне завдання було створювати документи, за якими треба було жити Українській Народній Республіці загалом в Україні. А хоч Михайла Грушевського і називали президентом, слово президент інколи використовується в різних значеннях і в тому значенні, якого називали його, ну, як керівник. Побачити у музеї можна і справжні скарби – перші гривні та купони, монети, печатки, різноманітні альбоми. На стінах – ретроспектива історичних будівель та світлини вже сучасного Києва. Окрема кімната музею – робочий кабінет голови Ради міністрів УРСР. Це ми умовно називаємо кабінетом голови Ради міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки. Меблі всі, які тут є, все використовувалося в цьому будинку. А будинок, до речі, споруджено в кінці 30-х років минулого століття. Інтер'єр кімнати відтворено до найменших дрібниць. Декілька телефонних апаратів, годинники, сейфи, зручні крісла, вази, канцелярське приладдя. А от меблі були привезені до України з Німеччини. Та якщо в цій кімнаті вже нічого не змінюють, то в іншій експозиція постійно поповнюється. Тут зберігають подарунки, отримані керівниками та членами урядів України. Це зал періоду незалежності України. Тут є портрети тих керівників урядів, які очолювали уряди України, починаючи від Вітольда Павловича Фокіна і до нинішнього часу. Це подарунки, подаровані керівникам і членам урядів України, представниками і керівниками урядів інших держав, і інші люди дарують. Тобто дарувати можуть всі, хто хоче. Світлини нинішнього прем'єр-міністра України в музеї немає, проте можна побачити крісло як голови уряду, так і віце-прем'єрів, та навіть в них посидіти. У будинку уряду досі збережений дух багатьох епох, і кожна з них залишилась на сторінках історії України.